Переговори щодо евакуації поранених з Азовсталі тривають. Про це повідомили в Офісі президента України. За словами координаторки дій з гуманітарних коридорів Тетяни Ломакіної, ведуться перемовини про можливий другий етап гуманітарної операції зі спасіння медичних працівників і поранених близько 500 людей, а також про відкриття гуманітарних коридорів, яких потребують самі маріупольці. Тим часом рідні захисників Маріуполя сьогодні зустрілися із журналістами. Московські окупанти, нищачи захисників Маріуполя, України, всього світу, з кожним днем все більше закріплюють за нашими воїнами бренд незламності, волі і героїзму. Почуйте нас, врятуйте найкращих. Бійці з Маріуполя, там дуже багато поранених. Рятуйте, будь ласка, Маріуполь. Сейф Маріуполь. 3 людей загинули, ще 12 зазнали поранень. Такими є наслідки нічного удару по місту Новгород-Сіверський, що на Чернігівщині. Повідомили про це у ДСНС. Ворожий снаряд поцілив у школу-інтернат, пошкодженій будівлі біля райадміністрації, магазин, гуртожиток медичного коледжу та приватні будинки. Російські загарбники з автоматів розстріляли у спину 2 беззбройних мирних жителів Київщини. Відео із камер спостережень оприлюднив американський телеканал CNN. Вбивство росіяни скоїли 16 березня, коли загарбницька армія відходила, залишаючи Київську область. Особи жертв відомі. Це власник розграбованого автомобільного салону, інший убитий 68-річний охоронець. Цей відеозапис вже долучено до матеріалів міжнародного розслідування воєнних злочинів російської армії в Україні. Житель Дніпра готував теракт у центрі Запоріжжя. Хотів посіяти хаос та паніку і для цього спланував злочин на об'єкті масового скупчення людей у центрі міста. Служба безпеки України спрацювала на випередження, затримала зловмисника у підвальному помешканні, а вибухівку знешкодили. Вибуховий пристрій виготовив сам та замаскував його під інвалідну палицю. Він вмонтував у порожнину палиці піропатрон, вибухову речовину, а для посилення ефекту ураження начинив вибухівку елементами вражаючої дії – цвяхами та болтами. Чоловік намагався заплутати сліди і за 2 дні до запланованої дати теракту прибув у Запоріжжя із західного регіону. Щонайменше 6 видів касетних боєприпасів використали російські окупанти під час атак в Україні. Унаслідок цього загинули сотні мирних жителів та були зруйновані сотні будівель. Про це йдеться у 20-сторінковому звіті Human Rights Watch. Автори звіту повідомляють, що російські загарбники використовували заборонені боєприпаси у Чернігові, Харкові, Миколаєві та Вугледарі. Зокрема, 7, 11 і 13 березня російські війська запустили ракети із касетними боєприпасами по населених пунктах Миколаївщини. Через це загинули мирні жителі і були пошкоджені будинки, підприємства та цивільний транспорт. Херсонщина у вогні. До ліквідації наслідків масштабної пожежі долучаються місцеві жителі. За даними Міністерства захисту довкілля і природних ресурсів України, від середини квітня в області горять рукотворні ліси. Нині вогнем охоплено 800 гектарів насаджень. Боротися із лісовими пожежами складно через тимчасову окупацію військовими РФ та відсутність пального. Протягом 5 діб загарбники не допускали до гасіння вогню біля Геройського та Іванівки Скадовського району. У президента України Володимира Зеленського звернулися до зрадників у Херсоні. Пощади більше не буде. Українська сторона фіксує імена і дії колаборантів, і кожного з них чекає максимально жорстка лава підсудних. Про це радник голови Офісу президента Михайло Подоляк написав у Твіттері. За його словами, Офіс президента відстежує всі рухи російських окупантів на Херсонщині і злочини, зокрема насильство над людьми, масові викрадення, тортури у підвалах, крадіжки, спроби створити фіктивні управлінські структури. Напередодні стало відомо, що окупаційна влада Херсонської області хоче звернутися до російського диктатора Путіна із проханням приєднати регіон до РФ.
Оперативне командування «Південь» та Одеська міська рада повідомили про заборону відпочинку на одеських пляжах. Все через те, що одеські узбережжя використовуються для оборони регіону. Вони заміновані. І це може бути небезпечним для життя людей та призвести до трагічних наслідків. Про небезпеку людей попереджають спеціальні таблички, що встановлені на пляжах. Триває розмінування на Київщині. Сапери знайшли та знешкодили майже 500 снарядів. І це лише за попередній день, повідомили у прес-службі Київської обласної військової адміністрації. Піротехніки виявляють гранати, некеровані ракети та осколкові боєприпаси. Небезпечні знахідки знешкоджують та знищують. Вкотре закликають бути обережними, не ходити у ліси і триматися подалі від підозрілих предметів.